шановні пані і панове. Розпочинаємо конкурсні прослуховування третього фінального туру другої категорії конкурсу молодих вокалістів імені Василя Сліпака, який проводиться за підтримки президента України. Наше вельмишановне журі, голова журі, солістка Польської королівської опери, професорка університету музики імені Федеріка Шопена Ольга Пасічник, Польща. Народний артист України, соліст Львівської національної опери, доцент кафедри сольного співу Львівської національної музичної академії імені Миколи Віталійовича Лисенка, Олег Микич, Україна. Солістка Львівської національної опери Тетяна Вахновська, Україна. Оперний режисер, артистичний менеджер Аксель Кресінг, Німеччина. Переможець конкурсів Вінченцо Белліні та Армель опера Поль Гогле, Франція. Державної академічної чоловічої хорової капели «Дудари», заслужений діяч мистецтв України Дмитро Кацал, Україна. Джакомо Пучині, арія Калафа «Nessun dorma» з опери «Турандот». На сцені академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії, соліст Лютао, Китай. Дирнер Сергій Хоровець. Nessun dorma.
Thank you.
Джильдин Карлон з опери «Віолетта». Солістка Інна Федорій, Україна.
Приємними музичними дарунками не тільки від учасників. До зустрічі!